У результаті цих обшуків виявлено і вилучено понад 250 кубічних метрів деревини, дуба та сосни, також готову лісопродукцію, верстати, пилорам для оброблення деревини. Нині розглядається клопотання щодо накладення арешту на все це вилучене майно, а також тривають інші слідчі дії у кримінальному провадженні, що розпочато відразу за кількома статтями Кримінального кодексу України.